Шановні колеги, тоді щодо більше пропозицій ставиться порядок денний на голосування в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утрималось одноголосно. Дякую. Переходимо до питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до структури. Доповідає Катерина Єсповна Олійник, начальниця відділу кадрового забезпечення. Але перед тим, як Катерина Єсповна буде доповідати, я хочу сказати декілька слів. Чим викликані оці зміни, власне, і до структури, і в керівному складі міської ради? Тому що не для всіх вони очевидні, але, шановні колеги, я прошу уваги. Але вони вже обговорюються не перший день, і вони виносяться сьогодні на розгляд сесії для того, щоб ми могли надалі продовжувати нормальну роботу. І ви, і наші мешканці бачать, що впродовж тривалого періоду, на жаль, не вдалося знаходити порозуміння між головою депутатським корпусом. І зараз, слава Богу, я на це надіюся і бачу, що поступ є. Ми дійшли певної згоди. Звичайно, ще не всі питання врегульовані на нинішній день. Немає відповідей на всі питання. Але, принаймні, ми дійшли згоди по основних наших положеннях. І, відповідно, сьогодні будуть вноситися певні зміни і до структури, і в керівний склад. Так, ми ще обговорювали питання підписання або угоди, або меморандуму, де би зафіксували ті позиції, які турбують громаду, по важливих питаннях, і по питаннях Укрнафти, і по питаннях земель, і по питаннях контролю за роботою, в тому числі керівних органів і так далі. Я думаю, що воно також дійде до свого завершення, і ми цю роботу проробимо. Насправді, це потрібно до Богу. А зараз оці рішення, які ми приймаємо, є рішеннями політичними, є рішеннями, викликаними тільки одним бажанням налагодити нормальну роботу, ефективну роботу депутатського корпусу і міської ради. Я з свого боку йду на певні поступки, йду на компроміс, йду на задоволення тих пропозицій, які поступили від депутатських фракцій, від політичних партій, представлених у Раді. Я сподіваюся, що ту частину відповідальності, яку беруть на себе політичні партії, і політичні фракції, які є в Раді, делегуючи своїх представників в керівні органи, візьмуть на себе цю відповідальність. Фракції будуть своїми голосуваннями підкріплювати ті потрібні речі, які необхідно зробити. Вони будуть деколи непопулярні. І насправді так і будуть. І ви вже це відчуваєте, і громадяни, що нам треба приймати рішення, навіть якщо вони непрості. Тому я сподіваюся, що ми досягнемо цієї згоди і ці питання, які зараз носяться, викликані цими політичними моментами. Я не буду кожен раз говорити, але хочу зараз подякувати за роботу і команді, яка працювала за тепер, звичайно. Зараз відбудеться певне оновлення, деякі люди підуть працювати в іншій сфері, деякі люди залишаться тут в команді займатися тими напрямками, якими займалися, напевно, на інших посадах. Також я тішуся, що деякі люди з попередньої команди виявили бажання працювати, підсилити і працювати далі в апараті міської ради, про це ми також будемо говорити. І на цьому коротенько я завершу.
І Катерина Йосипівна, будь ласка, той проєкт приміщення, який пропонується, деякі пропозиції. Доброго здоров'я, шановний пане голово, шановні депутати, присутні на сьогоднішньому засіданні. Вашій увазі пропонується проєкт рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Долинської міської ради. Отже, пропонуються такі зміни. Апарат міської ради, розділ 2, управління технічного та інформаційного забезпечення, збільшити кількість штатних одиниць посад, прибиральних службових приміщень на одну штатну одиницю, сторож на одну штатну одиницю. Прошу відкрити дану пропозицію. Наступна зміна. Апарат міської ради. Це буде додаток 2. Відділ соціальної політики. Зменшити кількість штатних одиниць посад. Фахівець із соціальної роботи на одну штатну одиницю. Соціальний працівник на 6 штатних одиниць. Збільшити кількість штатних одиниць посад. Провідний спеціаліст на одну штатну одиницю. Додаток 2. Це показує те, що зміни є виділено червоним кольором. Наступна зміна. Апарат міської ради. Управління економіки. Пропонується увести у структуру управління економіки посаду провідний спеціаліст. Одна штатна одиниця. Додаток 3. Наступне. Вилучити із структури управління економіки відділ місцевого економічного розвитку та проєктної діяльності чисельністю 2 штатні одиниці. Це начальник відділу і провідний спеціаліст. Наступна зміна. Апарат міської ради. Вилучити розділ 10. Це відділ інвестицій і туризму чисельністю 2 штатні одиниці. Начальник відділу – одна штатна одиниця, провідний спеціаліст – одна штатна одиниця. Наступна зміна – пункт 1.5. Це буде додаток 4. Увести у структуру апарату міської ради – Увести у структуру апарату міської ради розділ 10 – управління туризму та проєктної діяльності чисельністю 6 штатних одиниць. Начальник управління – одна штатна одиниця, заступник начальника управління – одна штатна одиниця, відділ туризму з чисельністю 2 штатні одиниці, тобто начальник відділу – одна штатна одиниця, провідний спеціаліст – одна штатна одиниця, відділ місцевого економічного розвитку та проєктної діяльності – чисельністю 2 штатні одиниці, начальник відділу – одна штатна одиниця і провідний спеціаліст – одна штатна одиниця. Це 2 штатні одиниці. Ой, перепрошую. Це в мене тут помилочка вкралася. 2 штатні одиниці, правильно. Тоді відділ місцевого розвитку, так як він і є 3 штатні одиниці, так воно і є. 3. Я перепрошую. Наступне. Ввести у структуру апарату міської ради. Відділ з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, мобілізаційної роботи та реінтеграції ветеранів. Чисельністю 3 штатні одиниці. Це начальник відділу – одна штатна одиниця і провідний спеціаліст – 2 штатні одиниці. Наступне – вилучити із структури управління благоустрою та інфраструктури Долинської міської ради сектор з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту та мобілізаційної роботи чисельністю 2 штатні одиниці. Це додаток 5. Завідувач сектору – одна штатна одиниця і провідний спеціаліст – одна штатна одиниця. І пропонується затвердити структуру виконавчих органів Долинської міської ради в новій редакції, додаток номер 6. Хочу тільки ще одне додати, що за межі загальної чисельності, яка затверджена у нас в грудні 2020 року, ми не виходимо. Тобто ось ці всі переміщення відбуваються в межах штатної чисельності. Дякую. Прошу підтримати це рішення. Дякую, Катерина Йосипівна. До даного проєкту рішення сьогодні ми обговорювали з вами перед засіданням сесії на погоджувальній раді керівників депутатських фракцій. Пропонується деякі зміни в управлінні економіки. Замість посади провідного спеціаліста, посада заступник управління економіки, який буде займатися регуляторною політикою, агропромисловим комплексом та лісовим господарством. Тими сферами, які в нас не було
керівник проєктів та програм. Тут вже ні для кого не секрет. Я думаю, що тут варто буде відзначити, що на цю посаду погодився прийти працювати і підсилити команду, і реалізовувати ті великі проекти, які були і до того, і реалізовувати нові, напрацьовувати Володимир Васильович Смолій. Тому пропонується таку посаду, отакі зміни. Також ну, привітаємо, коли буде призначено. Також ми обговорювали тепер на Погоджувальній раді, що, шановні колеги, хвилиночку уваги, щоб управління житлово-комунального господарства додати дві штатні одиниці працівників. Але не цього року, ну, бо ми розуміємо, що у нас затверджені там і кошти, і так далі, щоб не збільшувати. Тобто увесь їх з наступного року, з нового року. Відповідно, з 1.01.2022 року, відповідно при формуванні бюджету ми вже врахуємо ті штатні одиниці, куди, щоб ми не виходили за межі. Ну, таке було побажання керівника управління, і воно було підтримано всіма керівниками фракції, і нами заперечення не було. Шановні колеги, такі зміни пропонуються. Чи є в кого запитання? Зауважити. Віталій Віталійович, на руку, будь ласка. Давайте зробимо так. На комісії про це говорилося, ну, але якогось погодженого рішення в нас не було. Ми на фракціях, на засіданні фракції це не обговорили. Я переконаний, що це є не остання зміна. Ми проговорювали також сьогодні на зустрічі з керівниками фракції, що будуть зміни в центрі надання адміністративних послуг. Давайте і то питання розглянемо. Знайдемо спільне рішення і тоді проголосуємо. Володимир Васильович, будь ласка. Справді, Віталія, то на комісії з питань містобудування інвестицій була така розмова, що після останнього підняття окладів відбулося підняття окладів декількох складу спеціалістів, залишених на тих самих рівнях окладів. Є була просто пропозиція провідних поміняти на головних, тому що там плюс до окладу 150 гривень. Яке десь в кінці вийде на плюс 300 до зарплати, але всім людям, які працюють на посадах спеціалістів. Я не маю зауважень, але ну, давайте при формуванні бюджету на наступний рік закладання цього ми і порозглянемо. Не бачу проблем. Ще чи є зауваження, пропозиції? Немає. Тоді треба пропозиції окремо голосувати, будемо. В цілому проєкт рішення, шановні колеги, хто за даний проєкт рішення з відповідними пропозиціями, зручно прошу проголосувати. За 31 рішення прийнято. Дякую.